Андрій Запорожець, лідер гурту «Сансей», разом із Іваном Пандікідісом і діджеєм Ло влаштували шалену вечірку танцевалі у «Москвіч-барі». Грали свою улюблену музику, джаз-фанк-сет та інші танцювальні напрямки. Аудиторія зібралася нетипова для нічного закладу. Ці обличчя ми зазвичай зустрічаємо на відкриттях експозицій і концертах. Не дивлячись на будній день, потанцювати на вечірці танцевалі зібрався повний зал. Танцювали від душі, а більше за всіх – сам Андрій Запорожець. Цей вечір – не перший, де Сан виступає у ролі діджея на вечірці. Цього літа танці влаштовували на відкритому опенейрі. Гості кажуть, зазвичай у Харкові не вистачає подій, де можна потанцювати під якісну різноманітну музику. Саме тому вечірки-танцевалі користуються такою популярністю. Програма «Пар культури» повністю солідарна із думкою більшості, бо все, про що йде мова, перевірено на собі.